Колишнє подружжя випадково зустрілося у привокзальному кафе, сп'янілий чоловік спав за столом. Година була вже пізня, тож заклад зачинявся, а клієнт не збирався йти. Екс-дружина із подругою, котрі теж завітали на чарочку, люб'язно погодилися провести старого знайомого додому. От тільки щойно трійця переступила поріг закладу, зав'язалася сварка. Жінки вимагали у чоловіка сплатити аліменти. Справа у тім, що у колишнього подружжя є спільний син, чоловік, мовляв, зовсім не цікавився вихованням хлопчика і ухилявся від матеріальної відповідальності. Та ж бумаги, та ж платити аліменти. То як не платив аліменти? Градус суперечки збільшувався, у хід пішли кулаки. Колишня дружина запевняє, чоловік начебто першим почав, а далі розлючені, сп'янілі жінки вже себе не контролювали. А це ж камінь, бити по голові. Він же все ізородований, ні одного місця живого не було, все ізородований. По голові камнем токти, а вона била по животі, потім взяти капець і по голові, по морді тупчити. Це нормально? Тоді взяти і пригати по ньому, пригати і танцювати з тою лахудрою по всьому тілі. Бити перестали, коли чоловік ледь дихав. Налякані скоєним молодиці втекли. Ледь живого чоловіка залишили помирати просто неба. Знайшли бідолаху тільки вранці. Він був лицем обернений від мене до стіни магазину, то я не бачила його і не підходила, бо я таке боюся. Просто ж зразу визвала швидку. Це було о 6-й годині. Без стиску, майже без дихання, у стані коми чоловіка доправили до лікарні. Медики понад 3 години боролися за життя пацієнта. Та намарне. Травми виявилися несумісними із життям. Йому зроблена була операція. В черевній порожнині було приблизно 1 літр 700 мл крові. Були розриви печінки. Розриви печінки ушиті. Операція закінчена в такому стані майже і переведений знову в відділення інтенсивної терапії. І через півгодини він помер. В нього була після попередньої операції на черепі пластина. Під час його побиття, коли його били, пластина була поломана в виді осколків, і там була образувалася гематома до 100 мл крові, яка здавила мозок і викликала смерть мозку. Про подію правоохоронців повідомили медики. Ті в ході проведення оперативно-розшукових заходів вже по обіді затримали підозрюваних жінок. Мати вбитого каже, що її колишня невістка зловживала алкоголем, вела аморальний спосіб життя, про дітей, а їх в неї двоє, не піклувалася. Вихованням займалася бабуся. Бомжувала таке, во там бабка за цими дітьми дивиться, годувала бабка, там всю бабка тримала. Ну, а вона за своє життя нічого не знала. І не знає до цих пір. Вона ж опинилася до наїцях бичуватися. Односельчани підозрюваної підтверджують слова колишньої свекрухи. Мати з неї ніяка. Вихованням дітей займалася, я би сказав, дуже погано. Більшість займалася її мама. І були звертання від мами, щоб з нею трошки говорити. Говорили ми і дільничий, кільканадцять разів, навіть складали адмінпротоколи на неї. Виховні бесіди і адмінпротоколи результатів не дали. Тепер молодицю та її подругу, співучасницю, скоріш за все, перевиховуватимуть за ґратами. Зловмисниць затримано, у скоєному вони зізналися, нині перебувають під вартою. Відносно яких порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілому. Санкція статті, якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі сроком від 7 до 10 років. Вбитому чоловіку було 37 років, він виховував 2 дітей, а його вбивцям, екс-дружині, 34, співучасниці – лишень 22. Родичі загиблого сподіваються, що за скоєне вони понесуть справедливе покарання. Хай Господь її прощає по 10 років одній і другій, хай виплачують мені по 25 таї, по 25 таї виплачують мені. Юлія Стафурова, Дунаєвецький район, для інформаційного випуску.